Заслухайте мене уважно, споживайте добро і нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть поховати саме усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм, за і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходи до нього, Господу помолимось. За святі... Вода має великі цілющі властивості. Але є один дуже важливий момент. Цього замало для нас. Дуже важливо мати ще в серці велику віру і велику любов. Віру у силу Божу, віру у благодать Святого Духа і любов один до одного. Воно страшно просто. Дивився на воду, як залазить, але через секунду, через дві, як залазиш, то стає відчуття по-другому вже. Зараз я чувствую благодатення і розчитуєш на год, що точно буде якесь болячки, ніякі не буде цікавитися. Я вже четвертий рік купаюсь, враження класні, адреналін просто зашкалює і ради цього треба спробувати. Просто приходжу і купаюсь. Колись в дитинстві обливалася холодною водою, а зараз нічого. Просто приходжу і все. Головне, щоб всередині тобі хотілося, було бажання. Дуже класно. Я не перший раз, це вже п'ятий рік у мене. Це круто, перший раз. Ні, перший не раз. Перший раз, вже другий і отак. Забирали кучу грошей. Дітема. Зірати, вибачте.